Ну, от дійсно, як зараз дивитись на цю інформацію, наскільки вона є загрозливою, тому що декілька сценаріїв існувало, і ви розумієте, ми, як люди, які постійно працюємо в цій сфері, в сфері інформації, відстежуємо все. Так, кожну конкретну дату, коли плануються якісь псевдореферендуми, кожен проміжок часу, коли планується якесь приєднання, звичайно, це все в лапках. Що скажете щодо подальших планів противника, окупанта в контексті посягання на наші території і вже подальшої, боронь Боже, звичайно, але анексії? Я хочу звернути увагу якраз на такий дуже цікавий момент, що в самій Росії всіх, скажімо так, не готують до чогось, а навпаки максимально нівелюють цей день, кажуть, ну це не якась там така велика річниця, звичайний день. Тобто вони якби спростовують взагалі максимально там всі ці повідомлення про те, що вони там чи оголосять війну, чи оголосять мобілізацію. І я абсолютно стверджую, що вони цього не зроблять. Тому що навіть внутрішні опитування їхні показують, що люди будуть не готові підтримати такі кроки влади. Але от якраз політичні заяви, я думаю, будуть мати місце. Ризик того, що будуть там якісь, можливо, звернення до цих республік, або навпаки, в цей день від цих республік будуть звернення до Путіна про те, щоб їх приєднати до Росії. От такі от провокації, ну, більш політичного характеру я очікую. Також ми бачимо, що, скоріше за все, в Росії не будуть вчиняти якихось там ганебних речей, таких як там парад полонених чи щось таке. Але, скоріше за все, це віддадуть на відкуп ОРДЛО, тобто там якимось ДНРам чи ЛНРам, і, можливо, навіть там, щоб вони це зробили в Маріуполі, який зараз просто нещадно атакують, щоб встигнути до цієї дати. Пане Вікторе, спілкувалася напередодні з екс-міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим, і він сказав, що в нього є інсайдерська інформація про те, що росіяни готують провокації на самій території Росії, в прилеглих до України областях, і навіть, можливо, із застосуванням хімічної зброї, аби звинуватити у цьому Україну і таким чином прискорити мобілізацію всередині Російської Федерації. Що вам про це відомо, чи можливо таке? Я абсолютно не вірю в цю інформацію, не знаю, звідки він її взяв. Звісно, що, на жаль, ми маємо справу з таким противником, з яким може відбутися будь-що. Але насправді я хочу пояснити, що будь-які провокації на території Росії якраз підривають довіру до Путіна. Тому що якщо там щось стається, якісь теракти чи ще щось, то люди якраз вважають, що влада їх не захистила. Тобто тому вони не вдаються до таких кроків. По-друге, насправді їм не потрібно вдаватися для провокації, щоб щось проводити. Так? Тобто якщо вони мають провести мобілізацію, то вони просто кажуть, ми її проводимо і все. От. Третє якраз в тому, що у них немає якихось успіхів. І допускати там провал ще в вигляді якоїсь провокації на своїй території, ну я не думаю, що вони вже там аж настільки тупі, щоб вдаватися до таких речей. Але, звісно, і такого я б теж не виключав.